Слідство у справі вбивства Катерини Гандзюк ніколи не відкидало можливості притягнення до відповідальності інших учасників злочину, крім тих, які вже проходять по справі. Про це неодноразово заявляв генеральний прокурор, процесуальні керівники та члени слідчої групи, в тому числі і під час спілкування в закритому режимі на засіданні парламентської ТСК. Відео Олексія Левіна, яке нещодавно з'явилося в мережі інтернет, розглядається виключно як спосіб захисту підозрюваних у вбивстві Левіна та Владислава Мангера, адвокати якого і організували це інтерв'ю. Тим більше, що воно з'явилося в Україні саме в дні розгляду в Шевченківському райсуді зміни запобіжного заходу щодо Мангера, де прокуратура, як відомо, наполягає на безальтернативному арешті. Жодного доказового значення це інтерв'ю особи, яка приховується від слідства, на жаль, немає. Одночасно уповноважений заявити, що в цьому відео Левіна для нас немає новин у зв'язку з тим, що останнім часом слідство отримало додаткові докази, що можуть призвести до розширення кола підозрюваних в замовленні та організації злочину. Слідство розглядає робочі версії, які не виносяться в публічну площину. Зрозуміло, що прізвищ та суті здобутих доказів розголошувати на цьому етапі в інтересах слідства я не маю можливості і можу лише із впевненістю сказати, як тільки ці докази будуть достатніми для пред'явлення підозри і обрання запобіжного заходу, усі необхідні процесуальні дії органами прокуратури будуть зроблені, незалежно від політичних процесів в Україні.